Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Я у Поділля» продовжує свою роботу на каналі. В студії ведуча Світлана Поробок. Опалювальний сезон на Хмельниччині розпочнеться вчасно. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. Підприємства житлово-комунального господарства, за інформацією органів місцевого самоврядування, ті роботи, які були заплановані до початку опалювального сезону, виконали відповідно і вже звітують про те, що підготовлені на 100%. Відповідно, теплоносій вже закачений в системи опалення і чекаємо вже, коли розпочнеться. Ну, ми ж знаємо, що соціальна сфера в містах вже опалювалась попередні дні. Розпорядження міста вже про початок опалювального сезону прийняли, відповідно. Я думаю, що все у нас буде добре. Щодо ситуації з опалювальним сезоном в Шепетівці, то наразі шепетівський міський голова Михайло Полодюк планує поїздку до НАК «Нафтогаз України» для підписання договору про постачання газу шепетівському підприємству теплових мереж та отримання номіналу. В попередньому підприємству були досить великі борги перед НАК «Нафтогаз України», і, відповідно, міська рада їх зараз забрала відповідно на себе для того, щоб вже укласти договір і також надати гарантії міської влади. Тобто вони на попередній сесії надали гарантії міської влади на те, що вони дані борги мають якимось чином реструктуризувати, а також подальшому сплатити їх НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, майно підприємства «Шепетівка Енергоінвест» повернули в комунальну власність міста. Підприємство заборгувало НАК «Нафтогаз України» 78 мільйонів гривень. Картки для електронного квитка та валідатори уже виготовляються для застосування в громадському транспорті обласного центру. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Та додає, впроваджують таку систему, щоб бачити чіткі цифри перевезень пільговиків. Одне з найголовніших – це електронний квиток, це легалізація всіх перевезень. Тому що, коли ми запровадимо електронний квиток, ми будемо бачити не якісь там віртуальні цифри доходів, віртуальні цифри перевезених пільговиків, ми будемо бачити чіткі цифри. От, на сьогоднішній день карточки для електронного квитка вже виготовляються, валідатори вже виготовляються. Ми сподіваємося до кінця року, що цей проєкт в нас вже він не просто розпочнеться, його можна буде на нього глянути вже і пощупати руками. На черговій сесії Хмельницької міської ради, яка, нагадаю, відбулася 9 жовтня, було затверджено програму розвитку та вдосконалення міського пасажирського транспорту на 2019-2023 роки. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Також чиновник додає, до кінця цього місяця планують отримати 5 тролейбусів на автономному ходу. Першочергова проблема комунальних перевезень – недостатня кількість великогабаритного транспорту та водіїв, зазначає Андрій Бондаренко. Серед інших проблем – вузькі дороги міста та недотримання графіку. Шляхи вирішення, каже він, – це придбання великогабаритного транспорту. Згідно прийнятої програми, протягом 5 років мають закупити 60 тролейбусів і 60 низькополих великогабаритних автобусів, додає Андрій Бондаренко. Шкільні новини планують знімати учні Летичівського ліцею номер 2. Вони організували шкільну телестудію «Гімназіум ТВ», проєкт якої був одним із переможців бюджету участі Летичівської ОТГ та вибору 150 тисяч гривень на реалізацію. Про це розповіла директорка навчального закладу Галина Івасюк. Подробиці дізнавалася Леся Боровець. Ідея створення шкільної телестудії виникла кілька років тому, розповідає учень Летичівського ліцею номер 2 Денис Кліманський. Ми розробили певний план, розписали суму, на яку нам потрібно закупити обладнання, також облаштування власне самої телестудії. І подали наш проект на цей конкурс. Ми увійшли у трійку фіналістів, у нас було третє місце, і можна сказати, що ми перемогли. Наша кількість голосів, як ви можете побачити, 728 голосувало за наш проект. Ноутбук, кільцеве світло, штативи, фотокамера та мікрофон, дві петлички, фон, екран, принтер та облаштування кабінету. На це все витратили 150 тисяч гривень, виграних в проєкті участі бюджету, додає учениця школи Анна Синявська. Ми брали участь у багатьох проєктах, як на регіональному, так і на всеукраїнському рівні. Прикладом одного з таких наймасштабніших і переможних проєктів – це є Zero Waste.
Заровець – це нуль відходів, де ми намагаємося змінити нашу екологію на краще. Ми все ж відзняли відеоролик і попали у трійку тих шкіл з нашої області, які перемогли, і ми відвідали місто Київ, де нам розповіли на тренінгах, як власне реалізувати наш проект. Директорка навчального закладу Галина Івасюк каже, завдяки перемозі учні зможуть професійно займатися зйомками сюжетів. Вони були ініціаторами цієї участі, вони дуже активно займалися, і завдяки їм ми отримали перемогу у цьому проєкті. Загалом у шкільній телестудії задіяно 10 учнів ліцею. У планах знімати шкільні новини. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нетішинська чоловіча футбольна команда «Енергетик Міклуш» – чемпіонка області. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов повідомляє, у фінальній зустрічі за перше місце «Енергетик» з рахунком 3-1 переміг команду «Крила Рад Студениця» Донаєвецького району. За бронзу чемпіонату області змагалися «Перлина Поділля» Білогір'я та «Ярмоленецька Евеліна». Гравці «Перлини Поділля» перемогли з рахунком 2-0. Нагадаю, в чемпіонаті області брали участь 14 команд, які змагалися впродовж 5 місяців від травня і до жовтня. На цьому наш випуск завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали – на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До зустрічі о 13:30.